Втеча від двох воєн. Історія українсько-сирійської родини. Нові правила дорожнього руху в Україні. Про які зміни йдеться? 5 галузей, на яких позначаться зміни клімату в Україні. Київ у листопаді. Наразі останній притулок на довгому і небезпечному шляху сирійця Яхя Салібі і його дружини-українки Марії. Родина типова для глобалізованого світу. Познайомилися в Китаї, хотіли переїхати жити в Дамаск. У нас була ідея повернутися жити до Сирії. Це було в 2010-2011 роках. Ніхто й не думав, що там почнеться. Так само, як і Україна, Сирія була абсолютно безпечною країною. Після того, як почалася війна у Сирії, подружжя переїхало до будинку Марії у Східній Україні. Місце, яке Яхя бачив лише на фотографіях. Вони одружилися у вересні 2013-го. На весіллі не було жодного члена родини нареченого. Доля розкидала їх по світу. Життя почало налагоджуватися. З допомогою батьків Марії молодята відкрили крамничку з продажу інструментів. Однак через кілька місяців і Східну Україну охопила війна. Коли вони підняли російський прапор, я вже зрозумів, що відбудуться великі зміни. Однак вони не могли просто все кинути і залишити місто. Марія чекала першу дитину, дівчинку Єву. Ми поїхали до лікарні на околиці міста. Ми були виснажені. Чутно було стрільбу та вибухи. Один стрес за іншим. Одного разу я потрапив прямо під перестрілку. Моя дружина зателефонувала і сказала, негайно повертайся додому. Я повернувся, а під будинком лежали тіла загиблих. Я мусив їх переступити, аби зайти до будинку. Через місяць після народження доньки вони вирішили кинути все і переїхати до Києва. Подорож була небезпечною. Ми під'їхали до мосту, у нас є фотографія. Ми їхали на високій швидкості і в останній момент з'ясували, що міст зруйнований. Однак їхні проблеми після прибуття до Києва не закінчилися. Яхя і його родина не мали ані даху над головою, ані роботи. Роботодавці не хотіли зв'язуватися з переселенцями через бюрократичну тяганину. Яхя, досвідчений проєкт-менеджер, отримав пропозицію роботи з-за кордону. Однак його статус «Добзахист» надає йому в Україні вкрай обмежені права. А щоб отримати українське громадянство через шлюб, йому потрібно виїхати з країни і подати документи на воз'єднання сім'ї з-за кордону. Утім, його сирійський паспорт більше не дійсний і виїхати він не може. Тож почати бізнес було єдиною можливістю. Озброївшись кавовою машиною, Яхя разом з кількома сирійцями зміг відкрити невеличку кав'ярню. Це важко, треба рухатися. Потрібно мати 2-3 роботи, щоб вижити. Я втратив свою батьківщину, і моя дружина також. Вона у Києві, однак почувається тут як іноземка. Чи зміниться життя цієї родини залежатиме від того, чи зможуть вони пройти через усі перипетії української бюрократії, аби Яхя таки отримав українське громадянство. Це відкрило б їм шлях до нового життя. Уряд та Верховна Рада змінюють деякі правила дорожнього руху в Україні. Які саме нововведення чекають на водіїв? Швидкість і штрафи. Серед головних новацій – Кабмін має намір обмежити дозволену швидкість руху в населених пунктах – 60 до 50 км на годину. Така максимальна швидкість, як наголошують в МВС, діє в містах і селах в США та Європі. Її вважають оптимальною, адже це скорочує гальмівний шлях до 40 метрів. Тим часом урядовий законопроект, який має погодити парламент, пропонує зменшити межу толерантності при перевищенні швидкості з 20 км на годину до 10. Штраф за перевищення цієї межі – 340 гривень. Якщо ж водій їхатиме на 50 км швидше, ніж дозволено, це буде в 10 дорожче – 3400 гривень. Так само пропонується збільшити штраф за кермування без прав – до 10 200 гривень. Ця сума подвоюється, якщо у водія забрали права, а він все одно сів за кермо. І зростає у четверо, якщо він зробив це повторно. Крім того, посилюється покарання за втечу з місця ДТП. Водій має сплатити за це 3400 гривень або може втратити права на півроку. Тоді, як нині, покарання за таке порушення – 255 гривень штрафу або громадські роботи.
права поліцейських. Автори закону також пропонують надати більше повноважень поліцейським. Зокрема, вони зможуть зупиняти авто, якщо запідозрять, що водій на підпитку або під дією наркотиків. При цьому водій не може вийти з машини без дозволу поліцейського. І під час спілкування із ним має покласти руки на кермо. Крім того, зміниться процедура перевірки водія на алкогольне сп'яніння. Якщо сьогодні для цього поліцейському треба долучати двох свідків, то після ухвалення закону достатньо буде запису на відеокамеру. Нові зміни також передбачають запровадження фото- і відеофіксації порушень правил дорожнього руху та випробувальний термін для водіїв-новачків. Зокрема, перші права видаватимуть лише на 2 роки. І якщо за цей час водій порушив правила менше 3 разів, посвідчення йому видаватимуть вже на 30 років без повторного іспиту. 2017-й запам'ятається українцям рекордно спекотним літом. Температура впродовж тижнів сягала майже 40-градусної позначки. Це лише один з наслідків глобальних змін клімату. Як конкретно вони позначаться на Україні? Сільське господарство. Основною загрозою для аграрної, а отже і харчової сфери, є втрати врожаю. Це випливає з дослідження Національного центру стратегічних досліджень «Адаптація до змін клімату в Україні». Посіви страждають насамперед від засух. Зменшуються запаси прісної води. Деяким регіонам, особливо на півдні та сході України, загрожує опустелювання. Нищать врожаї також несезонні заморозки, частіше повені та буревії. Разом з тим, з підвищенням температур з'являються можливості отримання додаткового врожаю, адже теплий період довше. Здоров'я. Більше серцевих нападів через температурні піки влітку, зате взимку менше смертей через переохолодження. Хоча в окремі дні зими не виключені ще сильніші морози, адже річна амплітуда температур загалом збільшується. Енергетика і теплопостачання. Теплі зими означають менші витрати енергії на побутове опалення. Водночас потрібно більше струму на кондиціонери влітку. Проблеми виникнуть і в гідроенергетиці через зміну характеру опадів та річкового стоку. Гірничо-видобувна промисловість. Основною причиною зміни клімату дослідники вважають використання викопного палива і неефективне його споживання. Але й для самої промисловості екстремальна погода шкідлива. Гірничодобувні комплекси вразливі до ерозії ґрунтів і сильних повеней. Інфраструктура. Особливо старі будинки не витримують температурних стрибків та руйнуються. Житлова інфраструктура буде швидше ставати непридатною та небезпечною. Висновок. Останніми роками стихійних лих в Україні істотно побільшало, а подолання їхніх наслідків подорожчало. За прогнозами, до 2100 року в Україні потепліше на 3-4 градуси. Це у світовому порівнянні надзвичайно багато. Адже за все 20 століття температура на планеті піднялася менше, ніж на градус. І вже це призвело до істотних змін і катаклізмів. Кава – один з найулюбленіших напоїв у світі. Але лише частина бобів споживається. Решта після заварювання опиняється на смітнику. Юліан Лехнер використовує ці рештки, щоб створити новий стильний продукт – кавові чашки із кавовою гущі. Рештки кави перемішують з деревиною і целюлозою, що склеює та стабілізує їх. Потім матеріал спресовують у потрібну форму. Кавові чашки легкі, дуже міцні та екологічно чисті. Коштує така чашка із блюдцем 15 євро. Кафе «Форм» щомісяця продає 1500 кавових чашок до 9 країн.